Серед тих, хто дарує свято дітлахам – Настуся Єремеєва. Дівчинка навчається у 2-му класі, а у вільний час бере участь у подібних заходах. В майбутньому вона мріє стати стоматологом, тож сьогодні через театралізовану виставу разом із старшими товаришами показує дітлахам, що треба робити, аби бути здоровими. Треба чистити зуби, митися, мити руки, овочі, фрукти мити теж. Я буду грати роль кота та Маші. Ну, Маша, вона заболіла, в неї болів живіт. А кіт і його друг Зайчик, вони здорові і все в них добре. А 14-річна Христина Крамаренко мріє стати режисером. В дитячому містечку «Казка» дівчинка бере участь у всіх заходах. Вважає, що для дітлахів постановка не тільки цікава, а й корисна. Ця вистава для того, щоб діти розуміли, як це берегти своє здоров'я, щоб вони розуміли, що здоров'я – це найголовніше в житті. Ну, їм це потрібно. Сьогодні Христина озвучує героїв – Зайця і Вовка. Ну, Вовк має донести до глядача, що потрібно приймати ліки завжди, тому, ну, мабуть, так, тому що якщо не приймати їх, якісь вітаміни, щоб підтримувати своє здоров'я. А Зайць розповідає глядачам, що як треба займатися спортом, закалятись. На виставу «Здоровим будь» до дитячого містечка «Казка» запросили всіх бажаючих відвідувачів. Показуємо ми її з метою пропаганди, скажімо так, здорового способу життя. Вона вистава присвячена Дню здоров'я. Таким чином, в ігровій формі ми намагаємось показати дітям, що треба дотримуватись правил гігієни, слідкувати за своїм здоров'ям. Таким чином, всі будуть здорові, а це найголовніше. Вистави та ігрові програми у дитячому містечку «Казка» організовують часто. Участь в них беруть працівники закладу та дитяча театральна студія «Затійник». Ми намагаємося робити вистави святкові, театралізовані, розважальні, майже кожну неділю, суботу. Дуже часто, як хватає у нас всі можливості. Ну що, Машенька? Не боліть, не боліть, спасибо тебе, не боліть. Маленьких глядачів із батьками зібрався повний зал. Та крім театралізованої казки, на них чекала ігрова програма. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.